Вони вийшли в гори 5 днів тому. Троє туристів, друзів-екстремалів вирушили із закарпатського міста Рахів. Хотіли підкорити гору Піп-Іван. Утім, погода внесла свої корективи. Потрапили в дуже складні умови, шквальний вітер, сніг при нульовій видимості. Але бажання підкорити вершину виявилося сильнішим за здоровий глузд. Туристи йшли цілий день, долаючи замети практично наосліп. Коли ж зрештою видерлися на гору, зрозуміли, спуститися цього ж вечора вже не встигнуть. Туристам довелося ночувати на вершині, а наступного дня, щойно вийшли на маршрут, одразу збилися з дороги. Не зорієнтувались, трошки упали лівіше від основної стежки, але чоловік нашої команди мав мало сил, і тому якби було прийнято рішення не підніматися вверх, а йти донизу, ну і фактично злізли. Довелося знову ночувати в горах, але ранок зустрів туристів жахливою новиною. Один з них вже не прокинувся. 33-річний мешканець Ужгорода замерз на смерть. Тож двоє друзів прийняли рішення. Один з них вирушає на пошуки рятувальників. Інший лишається з тілом померлого чекати на допомогу. І таки надвечір дві групи ДСНСників знайшли знесиленого Володимира і допомогли спуститися з гори. Супроводили його до постійного місця дислокації на гору Піп-Іван. І сьогодні вже продовжують його супровід до селища Верховини. Ще один з туристів самостійно здійснив сходження з гори. Зі слів туриста, якого знайшли вчора, чоловік сказав, що їхня група розділилась і один з туристів загинув. Обморожених та майже повністю виснажених туристів доставили до Верховинської районної лікарні. Чи наважаться вони коли-небудь ще раз так легковажно ставитися до свого життя? Зараз чоловіки впевнені, що ні. Рятувальники ще радять туристам поки утриматися від походів у гори. В Карпатах зберігається лавинна небезпека. Та й погода ще кілька тижнів не надто сприятиме підкоренню вершин.